Прохід і проїзд заборонено, завалення лісу та місце навантаження. Такі застережні знаки встановили лісники, аби уникнути травмування відвідувачів лісу на узбіччі дороги Мукачево-Берегово між селами Павшино та Нижній Коропець. Тут лісівники проводять суцільну санітарну рубку. Адже у результаті обстеження виявили хвороби у дерев, вік яких сягає 150-170 років. Сухосійне дерево, яке воно пошкоджено вусачом і різними шкідниками, вторинними вже шкідниками, так як воно було заражено до того трутовиками і грибами. На даному дереві можна наглядно побачити втрату технічної якості. Якщо до цього вона була ділова деревина, зараз вона пошкоджена шкідниками, є дірки, в яку вони не війдуть ні на ділову деревину, ні на пиломатеріали, ні на мебель. Вона буде тільки сировина для маленьких цих. Якщо можемо порахувати, якщо, наприклад, кубометр ділової деревини стоїть там 7 тисяч гривень, зараз вона буде стояти не більше 1000 гривень за кубометр. Велика втрата якості. Виявляється, дерева, які все живе, хворіють. І якщо їх вчасно не вирубувати, недуги можуть поширюватися на території всього лісового масиву. Є трутовик, є омела біла, є опенюк, є різні трутовиків, є багато дуже видів, розумієте, їх нам не можна призвати. Морозобої, дуже-дуже багато різних пошкоджень, то дуже много перераховувати. Ну, на даний час, по-перше, вік перестійне насадження, воно вже по свою, навіть фізіологічному, відмирає. Методом наглядного обзору, да, пройшлися, подивилися, якщо є поперечний рак, або є, якщо десь морозобій, або якщо ми бачимо, що воно вже пошкоджено десь механічні пошкодження, після механічних пошкоджень вже йде, наростає камбій і так далі, і вже деревина починає портитись. Лісівники Мукачівського лісгоспу кажуть, мали б вирубувати щороку до 100 тисяч кубів деревини, а по факту вирубують до 50 тисяч у рік. Рубки пов'язані з веденням лісового господарства, тобто до яких відносяться санітарно-вибіркові, суцільно-санітарні рубки, які зараз на даний час заборонені. Стараємося не рубати суцільно-санітарні, але ви самі бачите наявний приклад, що деревина практично підлягає 90% вирубуванню, тому що з такої деревини, як ми зараз бачимо на верхньому складі, вже практично не візьмеш нічого, крім дрова. Аби уникнути економічних втрат, а це понад 5,5 тисяч гривень на одному кубометрі реалізованого дуба, треба вчасно виявляти, вчасно рубати деревину, і тоді вона матиме товарний вигляд та користуватиметься попитом.